9 Позняк Зенон Станіславович. Наступним буде виступати Штокін Олександр Миколайович. Господарі депутати, вчора в Рознем виступав депутат Герасименко. Об кримінально-політичній експансії громадян інших країн на Білорусь. Ситуація многим депутатам відома. Нашу країну не тільки рабують, але й перетворюють у кримінальну яму, відстойник для відкидів російського, кавказського, азіатського громадства. А інакше бути не може. Держави без межів не існує. Нормального чоловіка тільки повинно б здивлять, чому гэтай гангрені, гэтому занечищенню країни сприяють улади гэтай країни. 18 снежня в Менск безперешкодно приїхали з Росії русські фашисти. Їм представили палац Менського тонкосуконного комбіната, де повинна була відбутися нібито прес-конференція двох фашистських авторитетів – Лимонова і ще одного. У палаці у вестибюлі по лесвицах блукали стояли молоді суб'єкти в уніформі і со свастиками на рукавах. Міншаня, при тому основним пожилі люди – сумесно з міліцією спинили гэтую фашистовскую гастроль. 9 особ со свастиками были арештованы разом з Лимоновым, конфискованы пачки фашистовских газетов с лозунгом «Да здравствует война» и мяхи фашистской литературы. Про все это поведомил на сессии депутат Мингорсовета, начальник РАУС Фрунзенского района Менска, спадар Шкут, и закранул в своем выступе спадар Герасименко. У сувязи с гэтым у меня запыт до спадара Герасименки і до прокурора города Мінська. Ці були зареєстровані громадяне-фашисти з Росії, що прибули в Мінськ. Хто і на яких підставах представив їм і їхній пропаганді помешкання палаца? Бо пропаганда війни, ненависті і насилля заборонена у нас законом і Конституцією. Ці були інформовані об мероприємстві русських фашистів у Мінську городські органи внутрішніх справ. Шановні депутати, ось такі газети виходили тільки у Першу Сусвітну війну. Навіть у країнах тоталітарного режиму, де була цензура, не цензурувалися матеріали парламента. Те, що зроблено у нас, те, що знятий матеріал, доклад Антончика, це свідчить об тим, що уведена цензура і грубо порушена Конституція. У сувязі з гэтым у мене зворот до Генерального прокурора Республіки Білорусь узбудіть кримінальну справу по факту уведення цензури на Білорусі. Це свідчить об тим, що услід за президентом Лукашенком прийшла корумпірована хунта, яка боїться розоблачення. Мені цікавить, Мячеслав Іванович, чому другий день на сесії відсутнічає Генеральний прокурор, який з'являється депутатом Верховного Совета? Дякую за увагу. Удзельники комітету, представники демократичних партій і рухів, студенти і батьки школьників.